70-й за рахунком в Україні та найбільший за площею магазин торгової мережі «Копійка» відкрився у Херсоні. Він розташований поблизу центрального ринку по вулиці Рішельєвській, колишня Жовтневої революції, 38. З нагоди урочистого відкриття нового супермаркету «Копійка» на гостей чекала розважальна програма, дегустація та розіграш призів. Генеральним партнером святкового відкриття стала торговельна марка «Алан». Всі покупці з сумою в чеку від 250 гривень отримували гарантовані подарунки. Це сертифікати, побутові набори та дрібна побутова техніка. А ті, хто протягом перших 2 тижнів з дня відкриття магазину придбає товари на суму від 500 гривень, гарантовано отримує дисконтну картку мережі. Новий універсам «Копійка» – це просторий торговельний зал з різноманітним асортиментом свіжих продуктів. Это второй по счету магазин в городе Херсоне. Это самый большой магазин на сегодняшний день. Здесь представлен очень большой ассортимент продукции, около 25 тысяч наименований. Товар предоставлен для всех слоев населения. Дорогой ценовой сегмент, средний и более социальный. Особливістю цього магазину є власна випічка свіжого хліба та хлібобуличних виробів. Також на прилавках ви завжди знайдете кондитерську продукцію власного виробництва. У нас є свій приват-лейбл, це наша торгова марка 001. Ну і плюс ще дуже багато таких поставщиків, які не представлені в херсонських сітях. Перші відвідувачі вже встигли оцінити сервіс та якість представленої продукції. В першу чергу звернула увагу на приємний клієнтський сервіс. Нам дійсно раді. Причому відкриття таке з помпою, з розіграшами. Я бачу, там от виграють по чекам. Дуже теж би хотіла поучаствувати. Я думаю, зараз наберу, в принципі, продуктову корзину. Взагалі, я поклонниця цієї сітки супермаркетів. Я знаю, що це вже другий супермаркет. Удобно, що все рядом, великий асортимент і, в принципі, дуже по карману, дуже бюджетно. Пані Валентина обирає свіжі овочі та фрукти для новорічного столу. Говорить, асортимент вражає та й ціни не кусаються, тож вітамінами можна запасатись. Скидки предновогодні, всі раді. Всі, звісно, іщуть дешевле, ніж на ринку. Йшла повз, побачила новий магазин та вирішила зазирнути і херсонка Олена. Говорить, знайшла багато акційних пропозицій. Жінка живе поруч, а тому задоволена, що такий супермаркет тепер, як то кажуть, під боком. Зайшли побачити. Асортимент неплохой, але от видите, от інтересне предложення. Дешевле процентів на 15-20, допустим, некоторі речі. Якщо виникали додаткові запитання, херсонці одразу ж звертались до персоналу. Магазин «Копійка» предоставляє около 50 робочих місць. Здесь буде соцпакет і плюс офіційне трудоустройство. Мережа «Копійка» працює на ринку з 2001 року та активно розвивається. Наразі компанія нараховує 70 магазинів, основна частина з яких представлені у Миколаївській та Одеській областях. В найближчому майбутньому «Копійка» планує розширення регіонального представництва і у Херсоні.